Спростити подорожі на власному авто для українців взялися у Польщі. Незабаром еквівалент дії – е-мобиватель зможе зчитувати українські водійські посвідчення та технічний паспорт. Для цього буде достатньо лише додати документи у польському застосунку і авторизувати їх через дію. Послуга стане доступною до кінця року. У нас вже є прототип. Технічні деталі – все зроблено. Але, як зазвичай, у диджитал-сфері зараз час для бюрократії. Нам все ще доведеться пройти через деякі процеси. Тому ми даємо собі кілька місяців до кінця року, щоб ми могли знайти рішення у виробничому середовищі і зробити застосунок доступним для кожного, хто буде подорожувати Польщею, щоб вони могли показувати свої права та технічний паспорт. У Мінцифрі обіцяють спростити процес отримання та відновлення водійського посвідчення для українців вже восени. Тобто біженцям не потрібно буде повертатись додому лише для того, щоб оновити посвідчення після закінчення терміну дії документів. І ми працюємо над тим, щоб в жовтні запустити нові функції, взагалі все робити онлайн, для того, щоб навіть медичну довідку не потрібно було носити в центрі МВС. І після цього просто потрібно буде зробити повторний запит, і в цей застосунок польський з'являться нові права. Тобто все можна буде зробити суто онлайн. За словами державного секретаря з цифровізації Польщі, міждержавний шеринг водійськими посвідченнями – це лише перший крок. І хоча наразі про обмін даними закордонного паспорту не йдеться, проте для подорожей українці зможуть використовувати польську посвідку на тимчасове проживання. Через 3 тижні після початку вторгнення для кожного українця, хто приїхав до Польщі, ми зробили ідентифікаційний номер, яким можна користуватись для отримання державних послуг, зокрема цифровими. Частиною цього проєкту було створення електронного ID, такого, який ви маєте у дії. У липні ми презентували можливість використовувати його як посвідку на тимчасове перебування. Тож це дозволяє вам подорожувати країнами Шенгенської зони, і це надзвичайно важливий документ для українських громадян. Також польський уряд подарував Україні ще 5000 супутників Starlink. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров каже, що їх відправлять на фронт та до об'єктів критичної інфраструктури. Якщо пропадає електроенергія, якщо пропадає фіксований або мобільний інтернет, може досить оперативно розгорнути Starlink, підключити до альтернативних джерел живлення і отримати якісний зв'язок. І це може взагалі там врятувати інформаційну систему, яка в цей час працює. Це може там врятувати, не знаю, медичну систему, яка працює, це зв'язок з іншими лікарями. Зараз наші лікарі дуже часто рятують наших воїнів і відбувається якісь, телефонують, гелікоптер викликають. Наразі Україна разом з польськими супутниками має 18 тисяч старлінків і потребує ще стільки ж. Анна Мельниченко, Владислав Закрасняний. Новини «Правда» тут.